суд штату Іллінойс заборонив Дональду Трампу брати участь у праймеріз. Не перше таке рішення, але всі попередні рішення Трамп оскаржує. Ну і якраз причиною цього стало знову ж таки участь Трампа у так званому штурмі Капітолію, втручанню в вибори і фактично підданню сумнівів результатів президентських виборів, коли Трамп програв Байдену. Ну і зрештою ж якраз судді взяли до уваги, що є вже прецеденти в інших штатах, Колорадо, зокрема, та інших, коли теж суди цих штатів приймали рішення про відсторонення Трампа від виборів, фактично про викреслення його з бюлетенів. В Трампа є короткий період часу для подання апеляції, зокрема CNN про це повідомляє, що буде він оскаржувати це рішення, як і всі попередні. І от окружний суддя штату Іллінойс Кук Трейсі Портер покладалася на попередні висновки якраз штату Верховного суду штату Колорадо, інші такі рішення, назвавши аргументацію цих штатів переконливими, і просить якраз тепер Верховний суд штату Іллінойс вилучити Дональда Трампа з бюлетеня на праймері з 19 березня 2024 року, або зробити так, щоб всі подані за нього голоси були анульовані. Ну і бачимо, що буквально кілька тижнів Трампа є, аби це рішення оскаржити, призупинити і бути таки кандидатом на праймеріс у штаті Іллінойс. Ну і також зміни в республіканській партії відбуваються, до якої належить Дональд Трамп, яку він фактично рейдернув, можна так сказати. Там у відставку йде лідер меншості в Сенаті, 82-річний сенатор Міч МакКоннелл, який загалом вирізнявся підтримкою України. Це те, що нам цікаво. МакКоннелл, власне, послідовно виступав на підтримку України, але хоча і він є лідером сенатської меншості у Верхній палаті Конгресу США, загально на ситуацію в партії МакКоннелл до кінця не впливає. Ми знаємо, що у Нижній палаті, палаті представників, там уже керує спікер Майк Джонсон, і саме там пробуксовують усі ініціативи для підтримки України. Ну а МакКоннелл в силу свого віку і стану здоров'я вирішив піти у відставку і ще допрацює до осені на своїй посаді, але вже оголосив про те, що припиняє поступово роботу на якраз посаді сенаторській і посаді фактично очільника республіканської меншості зараз у Сенаті. Ну і також в Конгресі США вчора таки досягли згоди щодо уникнення шатдауну, тобто фінансування уряду ухвалили тимчасове принаймні до 22 березня, але ще мають продовжити дебати і дискусії стосовно фінансових витрат на наступний рік. Питання оборонної підтримки України поки що на столі, так би мовити, але не розглядалося, і будемо чекати вже, напевно, наступного тижня якихось новин на цю тему. Ну і наприкінці коротка історія, дещо комічна, але насправді завершилась вона щасливо. І знову ж таки, це показова історія про те, наскільки готові ті чи інші збройні сили західних країн протистояти Росії на даний момент. От стався конфуз у Червоному морі, там німецький фрегат ледь не знищив, не збив цінний розвідувальний американський безпілотник. Пише про це журнал «Шпігель» німецький. Німецький фрегат «Гессен», який перебуває своєю місією в Червоному морі в межах місії Європейського Союзу, помилково ледь не збив американський безпілотник МК-9 «Ріпер», який пролітав повз цей фрегат. Цей інцидент стався в понеділок, 26 лютого. Пишуть, що екіпаж «Гессена» помітив цей дрон на радарі. Зв'язалися після цього німецькі моряки з американськими колегами з місії Prosperity Guardian, яка теж діє у цьому Червоному морі, поблизу узбережжя, де американці зараз протистоять терористичним угрупуванням гуситів, як ми знаємо. Ну і там проходить просто такий трафік, і вся логістика нафтова через цей регіон, тому зрозуміло, що регіон важливий. І от американці, яким зателефонували німецькі моряки, чомусь не знали про виліт цього дрона, який, ймовірно, був пов'язаний з іншою американською місією. Тобто, знову ж таки, це той випадок, коли права рука не знає, що робить ліва рука, і, відповідно, німці, не отримавши підтвердження від своїх американських колег, вирішили відкрити вогонь по невідомому безпілотнику зі свого фрегата. Командир корабля «Гессен» віддав наказ випустити ракети по цьому дрону, який летів у бік німецького фрегата, але
тут найсмішніший момент цієї історії. Після пострілу у двох зенітних ракет німецьких стався технічний збій, і вони обидві впали в море. Нам це нагадує деякі історії про російський Чорноморський флот і їхню авіацію, коли відбувається, як кажуть там в Міноборони російському, внештатний сход боєприпаса. Отут такий внештатний сход боєприпаса відбувся в Червоному морі, і це були німецькі ракети, запущені із фрегата Гессен. Згодом, 28 лютого, Міністерство оборони Німеччини не прямо підтвердило факт цього інциденту, хоча не надало жодних подробиць, і речник Міноборони Німеччини заявив, що раніше цього тижня справді Гессен відкривав вогонь, але не казав по якій цілі, не вказав по якій цілі і коли саме. Як з'ясувалося, згодом додали у Міноборони ФРН, це не був ворожий безпілотник. Справді не був ворожий, був союзницький, свій фактично. Ну і військові, з якими поспілкувалися журналісти журналу «Шпігель», вважають цей інцидент доказом того, що треба покращувати координацію між різними місіями в районі Червоного моря, обмінюватися інформацією. І деякі з них вважають, що збиття безпілотника «Ріпер» стало би просто такою катастрофою у міжнародних стосунках між Німеччиною і Сполученими Штатами. Тому щастя, що цього не відбулося.